Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу М-Студіо. Знову ми з вами в ефірі. Ми раді вас вітати біля телеекранів, взагалі в рамках нашої телепрограми «Духовне джерело». Наша телепрограма виходить з благословення керуючого Мукачівської православної єпархії, високопресвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського та Ужгородського. До священнослужителів звертаються люди з різноманітними запитаннями, і серед них є питання, яке торкається не просто побутового життя кожної віруючої людини, але питання, яке заслуговує на увагу. І сьогодні ми звернулися до нього, щоб дати на нього відповідь священнослужителя. Темою сьогоднішньої нашої телепрограми буде освячення будинку, мета і зміст. Ми з нашим гостем постараємося поговорити про те, як можна освячувати речі, для чого освячується будинок, наскільки це важливо або неважливо в житті християнина і що для цього потрібно зробити. Гостем нашої сьогоднішньої студії є настоятель Свято-Вознесенського храму при Мукачівському психоневрологічному інтернаті Протерей Вадим Гайтиш. Вітаємо вас, Отче, в нашій студії. Раді вас бачити, ви у нас давно вже не були, але ви є постійним гостем наших студій. Отже, дякую вам за те, що викроїли час побувати в нашій студії. Нагадуємо відразу, шановні глядачі, що в нашій телепрограмі є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. На неї ви маєте завжди можливість надсилати свої запитання та побажання щодо проведення наших телепрограм. Також ви бачите електронну адресу поштову адресу Мукачівської єпархії, місто Мукачево, вулиця Єпархіальна, 12. Отже, на цю адресу ви завжди маєте можливість надсилати свої листи, і знову ж таки з запитаннями щодо програм. Також ви бачите електронний адрес нашого офіційного відеоканалу єпархії Синопсис ТВ. Він знаходиться на нашому офіційному ресурсі Мукачеве.ua, де ви завжди маєте можливість в записі передивитися всі телепрограми «Духовне джерело», які виходили за сприяння ТРК М-Студіо та спільними зусиллями інформаційного відділу Мукачевської єпархії. Отже, отець Вадим, освячення будинку. Я думаю, до вас зверталися неодноразово, і ми з вами, як молоді священнослужителі, теж неодноразово брали участь у чині освячення і звершували цей чин. Люди звертаються з різноманітними питаннями, і одним з запитань, яке взагалі домінує в цій темі, це є питання освячення як такого. Є поняття святої речі, є поняття святих таїнств, і є таке поняття як освячення. Перед тим, як перейти до безпосередньої теми, думаю, нашим глядачам було б цікаво почути етимологію слова освячення як такого. Освячення – це коли ми освячуємо певні предмети святою водою. Буває так, що Господь через певні предмети, наприклад, як свята вода, ікони, мощі, дає благодать людині. Через освячення, якщо будинку, то ми через воду святу Господь дає свою благодать на людей, на тих, хто там проживає, на самий будинок. І коли ми освячуємо, ми маємо з вами і підготовитися до цього самого освячення. От я думаю, підготовка має бути і зовнішнього характеру, і внутрішнього характеру. Зовнішнього характеру ця підготовка заключається в тому, щоб підготовувати свій будинок до приходу священника. Зарані підійти до священника, запросити його в свій будинок, договоритися про час, день, коли можна буде прийти, і підготовити свій будинок, прибрати його, украсити, речі поставити на свої місця і самим підготовитися, так пристойно вдягнутися. Це так, зовнішня така підготовка. Є внутрішня підготовка. В ідеальності добре було би прийти напередодні освячення в храм, посповідатися, причаститися для того, щоб самому очистити. Тому що часто так буває, коли ми запрошуємо священника додому, ми з вами, ну, так би мовити, самі не очистилися, а просимо священника, щоб Господь, щоб священник там освятив, бо якась атмосфера погана, там. Тобто зміщуються акценти, люди дивляться у самому освяченні зовсім на другі речі. Так, так. І не потрібно до цього чину благословення нового дому ставитися якби до якоїсь магії, до якогось такого, що якщо помолиться священник, все відійде. Причина тої поганої атмосфери в нас самих.
в нашому такому внутрішньому стані людини. Якщо ми акцент зробимо на собі, тобто очистимо себе, позбавимося від тих гріхів, страстей, які в нас є, від гніву, від осуду, від поганих слів, які ми в домі часто використовуємо, тоді благодать Божа буде перебувати. Ще хотілося зробити такий акцент, коли ми освячуємо будинок, то священник молиться Богу, щоб Господь послав сюди ангела-хранителя, який би оберігав цей дом, цей будинок. Коли ми хрестимо дитину, ми теж просимо Бога, щоб Господь дав ангела-хранителя цій дитині, для того, щоб її оберігав все її життя. Так само і при освяченні будинку Господь дає ангела-хранителя, який оберігає цей будинок від всякого зла. Ну і ще хотілося такий акцент зробити. Ангел-хранитель буде перебувати в цьому будинку доти, доки ми будемо виконувати заповіді Божі, будемо жити по-євангельськи, будемо старатися виправляти своє гріховне становище, тоді ангел-хранитель буде в цьому домі перебувати весь час, і благодать Божа буде в цьому домі. Ну, якщо буде наоборот, там злі слова, осуд, невиконання заповіді Божої, не буде молитви, поста, то, звичайно, ангел-хранитель в цьому домі не буде. Дуже гарно дякуємо, отець Вадим, за вичерпну відповідь. Від себе лише добавлю, що дуже часто густо, браті і сестри, шановні телеглядачі, буває так, що люди, запрошуючи священнослужителя до будинку для чину освячення або маючи намір запросити, дивляться на освячення як таке, як на щось виокремлене, на щось таке окреме, як на якесь певне таїнство або на якусь річ, в лапках амулет, який автоматично після освячення змінить життя або, як сказав отець Вадим правильно, атмосферу в сім'ї, або відійде якась негативна аура або атмосфера і в житті, в бізнесі, в роботі, в сім'ї все буде добре і все піде так, як потрібно. В цьому аспекті потрібно розуміти одну простеньку маленьку річ. З чином освячення автоматично будинок святим не стає. Священнослужитель разом з людьми, які щодня перебувають і живуть в цьому будинку, просить Бога, це відлунюється в молитвах, які читаються священнослужителем, щоб Господь допоміг цим людям жити благочестиво, в мирі, щоб в цьому будинку примножувалося добро. Якщо ви своїм життям щоденним, моральним, будете жити негативом, ви будете продовжувати так жити, як ви жили до того. Якщо ви будете не брати участі в таїнствах, сповіді, причастя, ваші діти. Отже, якщо ви будете дивитися на освячення будинку як на зовнішній атрибут, певний амулет або якийсь забобон, результата не буде. Буде нульовий результат. Потрібно, щоб з освяченням будинку священник, зібравши священний одяг, вийшовши з будинку, залишив вас не просто тет-а-тет самими, а залишив будинок освячений, і ви повинні докласти максимум зусиль, щоб, як говориться в українській мові, плекати те, що відбулося кілька хвилин у цьому будинку. Ваше життя моральне має бути іншим. Ви повинні змінити образ життя, образ думок. Тепер ми перебуваємо у часі посту, і це найкраще зробити, особливо цей час, подивитися на дзеркало своєї душі, як я живу. Як казав митрополит Володимир, покійний Сабодан, головне в пості не їсти один одного. Ми повинні з освяченням будинку поміняти і себе. І ми, вірніше, навіть можна заакцентувати в іншу сторону увагу. Поміняти перш за все себе, робити багато праці над собою, але разом з тим і освятити будинок. Щоб Господь у цьому ланцюжку, у цій драбині до свого царства робив все можливе з нашою допомогою для нас самих. Це дуже важливо, браті і сестри. Я би ще хотів вас доповнити, отець Олександр. Я думаю, що після самого чину освячення, благословення дому, потрібно, було би добре, якби священник ще лишився там, наприклад, на чашечку кофе або чаю, для того, щоб поспілкуватися і задати йому певні запитання. Тому що під час літургії, можливо, немає часу або
вас або священника, і ну, немає можливості так. А так, священник вже вдома, і ви всією сім'єю можете задати певні питання. І, ну. Так, тобто використати цей час, це дуже така слушна, актуальна думка, використати час, який виділив для вас священнослужитель, щоб поспілкуватися з ним. Скажімо так, це буде така собі позапогослужбова зустріч, де ви зможете в тихій мирній атмосфері поспілкуватися зі священнослужителем, задати йому питання, які ви давно хотіли задати, але в силу різних емоційних, психологічних причин в храмі ви побоялися це зробити. Отже, у вас ще одна додаткова нагода поговорити зі священнослужителем. Отець Вадим, дуже часто, коли ми приходимо на чинне свячення будинку, люди зразу питають питання номер один – це які повинні бути атрибути, що потрібно з боку людей, до яких ви прийшли у квартиру або будинок, для того, щоб освятити будинок. Uh-huh. Ну, звичайно, свята вода, требник, кадило, свічі, це має мати священнослужитель з собою, але що люди повинні підготувати до цього? Все необхідне для освячення будинку священник бере з собою. Я думаю, саме головне, що потрібно, це щоб були всі, вся сім'я разом. Так. Тобто не один чоловік, це дуже важливо, не мама, так. Не тато самі, а вся сім'я, там діти, якщо є старші люди, бабушки, дідусі, щоб теж вони були присутні. Тому що благословіння дається не тільки на одну людину, а на всю сім'ю, яка в цьому будинку проживає. Це, я думаю, саме головне, що, ну, одне із самих головних, що потрібно, щоб була присутність тих, хто тут проживає. Іноді питають, коли священнослужитель розпочинає сам чин, там свічки треба поставити, треба, ну, від себе теж добавлю. Тобто треба невеличкий сосуд для води святої, щоб було. Можна свічі поставити у невеличкі стаканчики, там можна або щоб була рис, або горох, або гречка, будь-що, що стають свічі. Від вас повинна бути найголовніше, це ваша віра, шановні глядачі. Має бути вся родина, як сказав отець Вадим, тому що у требнику, в одній з молитв є такі чудові слова, що Господь благословляє не лише стіни, і не стільки стіни, як скільки, як сказано в требнику, жити благочестиво хотящих в нім, тобто безпосередньо родину, яка щодня перебуває, знову ж таки, у цьому храмі. У цьому будинку. Отець Вадим, рухаємося далі. Взагалі, для чого потрібно освячувати оселю? Взагалі, так, все в нас, віруючої людини, все освячується. Або там сама людина водою святою, коли відбувається хрещення, таїнство хрещення. Ну і так далі. У нас навіть буває часто в церковному богослужінні є такі богослужіння, праздники, коли ми освячуємо або воду на хрещення Господнє, або фрукти на преображення Господнє, або мед на праздник Маковею. І є такі, ну, особисті такі освячення, це як освячення будинку, автомобіля або певних речей. Є такий чин, що священник може сам освячувати, тобто священник може освячувати певні речі, але є такий повний молитвослов, молитвенник, де людина може сама освятити певні речі. Там. Так, ми хотіли теж задати це питання. Дуже, до речі, цікаве питання, чи можуть миряни, не священнослужителі, освячувати самі вдома якісь речі? Так. Можна освячувати речі, є така молитва у повному молитвеннику, хто має бажання, може знайти, освятити, і якби, коли молитву прочитавши, взяти там кропило чи якусь щіточку, так, набрати святої води і, ну, виголосити во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прочитавши цю молитву. Так, є така молитва, називається молитва на освячення всякої речі, будь-якої речі. Є навіть такі благочестиві миряни, я знаю кілька прикладів, кілька сімей, коли люди, коли придбають якусь річ, там, чи то кофту, чи то якесь взуття,
то вони, приходячи додому, її освячують. Тобто є така традиція. Я думаю, тут теж треба акцентувати увагу про те, щоб ми не подали таку страсть, як освячення. Все, що купується, треба так би освятити і декілька разів. Буває так, люди часто, до мене, був такий приклад, що людина кожен там місяць-два проходив, і вона освячує дом, тому що якісь голоса чуються, там хтось гупає там по каналізаційній трубі. Думаю, що то якби так то допоможе. Тобто, а віри якби такої не вкладає. Самий чин, самий обряд здійснює, але ніякої віри, ніякого внутрішнього такого змісту і внутрішнього очищення не відбувається. І я думаю, часте освячення, воно не допоможе, якщо ми не будемо вкладати віри, смирення в Бога. Другою протилежною крайністю є, напевно, крайність, яку більш частіше можна зустріти. Це крайність теперішнього соціуму, коли люди кажуть: у мене Бог в душі, і я вірю в душі, мені ці взагалі атрибути, освячення, мені це все не потрібно. Я живу чисто, свято, і мені нічого не треба робити. Відповідь на таке питання, браті і сестри, дуже просте, і воно знаходиться у святих отців. Ми перше про цю відповідь трошки говорили. Справа в тому, що коли людина живе благочестиво, справа не в освяченні, як такому, повірте. Як казав правильно отець Вадим, коли людина проводить ціле, родинне, правильне життя благочестиве, людина хоче, щоб у неї все було як в аптеці, знаєте, все, кожне має своє місце. І освячення будинку, воно автоматично не освячує всю родину, але коли ти живеш благочестиво, тобі хочеться, щоб це була така велика композиція доброго життя. І в ньому, звичайно, має бути у віруючій свідомості все легко і доступно, в тому числі і освячена квартира, освячена машина і так далі, і так далі. До речі, можна сказати два слова, іноді люди запрошують, знову ж таки, це теж крайності, які мають якісь свої робочі моменти бізнесові, освячувати офіси. От ви до мене прийдіть, отче, посвятіть мій офіс, і в мене в бізнесі буде все добре, і в мене будуть люди добре, і так далі, і так далі. Так, бо у нас на роботі не так, атмосфера не так, колеги не так говорять, мені неуютно, на мене грязь лють, навпаки, ми сваримося постійно, освятіть, і все буде добре. Така сама відповідь буде, як і на перше питання. Справа не в офісі, хоча його треба посвятити, а в тих людях, і, можливо, навіть і у вас, як ви ставитеся до колективу, як ви з ним спілкуєтеся, наскільки часто, наскільки ви живете цим колективом і так далі, і так далі. Це теж важливе питання, яке заслуговує теж на увагу. Отець Вадим, ми говорили про те, як потрібно внутрішньо підготуватися, зовнішньо підготуватися. Є такий момент, іноді люди просять освятити машину. Ми зараз повернемося до теми будинку, але все-таки автомобіль, в якому, скажімо так, 2/3 часу людина проводить, хто має таку роботу динамічну, проводить дуже багато часу. Як ставитися взагалі до освячення автомобіля і наскільки він стає святим після його освячення? Освячення автомобіля, вона теж актуальна тема. Часто водії підходять до священника чи в храм Божий для того, щоб освятити автомобіль. Самий чин освячення, він був ще задовго до самого автомобіля. Тому що якщо брати потребнику, там називається так чин освячення колісниці. Тобто на той час якби автомобіля не було, була колісниця, і вже підходили люди до священника для того, щоб він освятив її. Цей самий чин, він по змісту він недовгий, читається там начальні молитви, 90-й псалом і молитва на освячення, і саме власне освячення. Тож, як говорив отець Олександр, не потрібно до цього ставитися як до якогось амулету, захист. Хоча, якщо ми будемо, якщо у нас буде теж саме внутрішній зміст духовний, внутрішній складова, якщо ми будемо ставитися до цього з вірою в Бога, що Господь дійсно допомагає, то, звичайно, воно буде нам допомагати. І для чого ми освячуємо? Для того, щоб ангел-хранитель теж подається на автомобіль. Так, для того, щоб оберігав машину від різних пригод, там аварій,
для того, щоб часу не ламалося, для того, щоб служило хазяївам, господарям цієї машини. І ми якби так через освячення просимо Бога благословіння на цей предмет. Там навіть сказано таке, що Господь дав людині розуму, і людина цим розумом створює певні предмети, ну, в тому числі автомобіль, який використовує або має використовувати благочестиво на пользу для себе, для спасіння своєї душі. Так, в цьому питанні дійсно до автомобілю потрібно ставитися як до засобу, і для того є автомобіль, щоб приносити користь людині, яка ним користується. Це дуже важливо. І коли автомобіль освячується, пам'ятайте, я завжди звертаюся до водіїв, коли ви сідаєте зранку за руль, перехрестіться. Є навіть молитва водія маленька, будь ласка, почитайте. Не можете знайти цю молитву, хоча її в інтернеті можна зараз за 3 хвилини знайти. Є молитва до святителя Миколая Чудотворця або до ангела-хранителя, будь ласка, почитайте молитву, перехрестіть себе, дорогу, в яку ви їдете, тому що ви не знаєте, ви приїдете здоровим, хворим, живим чи неживим, сівши в цей автомобіль. Це дуже важливі речі. І знову ж таки повторимося, коли людина освячує автомобіль, вона дякує перш за все Богу за те, що вона його придбала, і просить у Бога благословення, щоб Господь її благословив. І не потрібно в цей автомобіль потім ставити різного роду амулети, які не мають, по крайній мірі, в рамках науки свастики, відношення до християнства. Там. Тобто іноді зустрічаєш в автомобілях настільки багато кулонів, амулетів, різної свастики, що це не просто не християнське, а людей питають, що це є таке, люди навіть до кінця самі не мають. Мені сподобалося, я побачив, я поклав. Все, що ви робите, все, що оточує вас, це не просто ваша аура, не просто ваша атмосфера, це є ваш світ, мікро- і макросвіт, в якому ви живете щодня. Ви в машині проводите час, отже, це на дану хвилину ваш є світ. Ця машина, ця кабіна. Ви проводите час у квартирі, на дану хвилину це є ваш світ. Сім'я, стіни, жінка, речі. Тому пам'ятайте, що Господь є творець стихій. Не потрібно вклонятися стихіям, як Богу. Тому що їх створив Господь. Це треба розуміти і до цього дуже правильно ставитися. Тому що це може призвести, як казав отець Вадим, потім до різних крайностей, які взагалі є зайвими, не потрібні для душі людини. Ну, я би хотів вже вас доповнити, отець Олександр. Часто бувало так на дорогах, на рекламних щитах, є такі слова: «Не їдь швидше, чим твій ангел-хранитель». Це теж велике значення має, тому що ми можемо освятити автомобіль, але якщо ми будемо зловживати там швидкістю, різними там поворотами, так на перехрестях чи там на дорозі, то ми самі приведемо до аварії і до загибелі людей, і або до покалічення людей, або до загибелі людей. Шановні глядачі, нагадуємо вам, в ефірі телепрограма «Духовне джерело». Нашим гостем є настоятель Мукачівського психоневрологічного інтернату, вірніше храму, який є при ньому, на честь Вознесіння Господнього, протерей Вадим Гайдиш. Ми сьогодні з вами спілкуємося на тему освячення будинку і взагалі говоримо про все, що пов'язано з освяченням нашого побуту і щоденного перебування у автомобілі, в будинку і так далі. Освячення будинку, мета і зміст. Нагадуємо вам, ви зараз бачите на своїх телеекранах електронну скриньку, на яку надсилаєте свої запитання. Також ви бачите поштову адресу Мукачівської єпархії, місто Мукачево, вулиця Єпархіальна, 12. І бачите наш сайт Mukacheve.org.ua, на якому є відеоканал нашої єпархії офіційний, Синопсис ТВ, на якому ви завжди маєте змогу передивитися всі наші телепрограми. Рухаємося далі. Отець Вадим, питань у нас ще є досить багато, тема така досить широка і повчальна. Яка різниця все-таки між освяченою річчю і амулетами, кулонами, про які ми говорили, які навіть є, буває іноді таке, що ти приходиш до цієї сім'ї, яка тебе запросила півроку або рік тому, і замість хрестика, який ти дав людині, висить там підкова, наприклад, в будинку. Отже, яка різниця між освяченими речами і різними атрибутами, які не мають відношення до християнства? Освячені предмети, вони, часто так буває, ми ставимо ікону на вход з виходу будинку. Тобто це ікона такого християнського значення. А буває часто, що люди не,
вроді якби і християни, але такі язичницькі атрибути ставлять на будинку при виході чи вході. От, наприклад, підкова. А дуже часто змішують, тобто на підкові ставлять і ікону, і підкова разом. Буває такий там, не знаю, як то називається, такий якби віник, там підкова, ікона, якби дідух, чи як там, так, правильно, дідух, так. Теж ставлять там пшеницю так з іконою. Як символ багатства, вдачі, щастя, так. Добробуту, достатку. Так, так. Так. Ну, не потрібно якби в тому так, ну, одухотворяти, акцентувати свою увагу. Саме головне – це внутрішній зміст. І достатньо, я думаю, одної ікони на виході з будинку. І я знаю, яка там різниця в тому, що Господь благословляє ту річ через молитву священника, через молитву мирян, через воду, так, а то просто не благословляється, тому що воно має корні такого язичницького характеру. То вже язичництво, то вже не є. Так, і з другого боку, навіщо робити це таке саме питання, яке відноситься і часто густо приносять маленьких діток до таїнства хрещення, і на правій руці червона нитка, це взагалі окрема, звичайно, тема, але парадокс в тому, що дитина хреститься, проходить 40 днів, мама приходить, щоб її ввести в храм, і ми знову бачимо на руці цю саму червону нитку, яку рекомендували людям зняти 40 днів тому. Я тому говорю, так. Ви в Бога вірите? Так. Кажу, вірю в Бога. А нитку для чого? Нитка вам це не так є? Само амулети, так. Кулони, які осятивши квартиру, ви, шановні глядачі, браті, сестри, ви вішуєте для незрозуміло для чого над входом в квартиру. Отже, навіщо тоді треба було закликати священнослужителя і звершувати чин освячення? Тобто, якщо ви в Бога вірите, то різні предмети, які будете ставити такого нехристиянського значення, вони вам ніяк не допоможуть. Є таке питання у нас, отець Вадим, в цій програмі. Якщо є в людини все-таки реально проблеми в сім'ї, особисті проблеми, на роботі, і в нас часто буває такий синдром, якщо можна так назвати, синдром освячення. От у мене проблеми, прийдіть, посвятіть, все мені посвятіть, і в мене все буде добре. От квартиру, офіс, будинок, гараж, моє поле, все посвятіть, от бо в мене проблеми в сім'ї. Проблема в тому, що це не посвячено. Як порекомендуєте, як відповідати таким людям, як бути таким людям, тому що для когось це реально в цьому проблема, не гараздів, нещастя. Іменно освячення? Так. Іноді є такі люди, що от так мене не посвячено, і з-за того в мене такі проблеми. Я би порекомендував тому, якби таку пораду зробив, що всі наші біди від нашого, ну, відходять від нас самих. Тому що якщо в нас внутрі є якісь певні язви такого духовного значення, там осуд, гнів, зло на ближнього, то воно все виходить назовні. І в нас вже не виходить відношення з ближнім. У нас все, якби, як то кажуть, падає з рук, тому що воно не виходить, тому що у нас зло, з яким ми не хочемо розстатися, або яке не відходить від нас. Перш за все, я думаю, зробити акцент на тому, щоб поборотися зі своїм внутрішнім злом, який в нас є, тому що він виходить назовні. І потім вже не виходить все в нас зовнішньо. Так. І на роботі у нас конфлікти, і вдома у нас проблеми, і з сім'єю у нас проблеми, і в особистому житті у нас проблеми. І все із-за внутрішньої такої складової, із-за внутрішніх наших гріхів, стресів, які в нас є. Отець Вадим, одного разу таке почув запитання. Прийшов священнослужитель, я віруюча людина, прийшов священнослужитель, ми зробили чин освячення, але після освячення, це дуже важливе питання, до речі, нічого не зникло. Проблеми як були, так і є, ще й більше додбавилися проблем. Краще б я і не робив це освячення. Отже, люди буває таке, що не просто, як кажуть, репетують, а бунтують в прямому сенсі цього слова на небо і скаржаться, скажімо так, Господу, що от ми до вас звернулися, священнослужителів, до Бога, а результату немає. Можливо, нічого взагалі не потрібно освячувати тоді людям?
Ну, я би так не сказав. Розумієте, саме освячення – це свідчить про те, що ми з вами люди церковні, віруючі, віримо в Бога, і що Господь нам допомагає і освячує наші там будинки, предмети і тому подібне. Тобто це залежить від нашої внутрішньої складової. Тобто якщо ми з вами маємо намір освятити, то значить, ми з вами люди віруючі, ми знаємо, що Господь нам допоможе через ті чи інші предмети, через ті чи інші дії церковного служителя, священнослужителя. І я думаю, тут то, що людини не виходить, то не проблема Бога, не проблема церкви, не проблема священнослужителя. Те, що священник міг зробити, він зробив. Він помолився Богові, він попросив Бога ангел-хранителя на цей будинок, він просив Бога, щоб Господь дав свою милість, і взагалі спасіння на цей будинок, на цю сім'ю дав. А вже слідуюча справа, то справа вже самих тих, хто тут проживає. Так. Дійсно, ви сказали ключове, напевно, слово – намір. Господь не просто бачить, він розуміє намір людини і розуміє, зараз ми в Великому пості щонеділі звершимо літургію в авторстві святителя Василія Великого. І там є дуже цікаві слова, браті і сестри. Ви їх, звичайно, не знаєте, тому що це тайні молитви, які читає лише священнослужитель. І в одній з молитв є такі слова, що Господь перед тим, як ми до Нього звертаємося, знає намір, намірення і дом, і потребу, і бажання кожного, кожної людини. І є такі слова, що перед тим, як людина ще не народилася, Господь вже знав те, в чому буде мати потребу ця людина. Отже, з одного боку, Господь знає все. І Він це благословляє в тому випадку, якщо людина це хоче щиро, відверто і від всієї душі. І не забувайте про невидимий світ. Коли ви починаєте працювати над собою і хочете змінити щось в собі, ви об'являєте війну самі собі. Це дуже важливо. І об'являєте війну дияволу. Це теж дуже важливий момент. І коли людина починає рухатися в напрямку добра з добром, вона автоматично відкидує зло від себе, просить благословення Бога на своє життя. І коли починаються більші проблеми після освячення, або після причастя, або після сповіді, або після відвідань храму, або після наміру і такого, скажімо, постійної участі в богослужбовому церковному житті, майте на увазі, що ви почали працювати з собою, над собою. Це не подобається, звичайно, темним силам, які не хочуть вас відпускати і будуть робити все, щоб вас ще більше занурити у зло, з якого ви хочете самі вийти. Це дуже важливий момент, уже не просто психологічний, а такий духовно-душевний, пастирський. І про це вам скаже кожен священнослужитель, кожен єпископ. І про це ви прочитайте майже на сторінці у кожного святого отця. Тому кожна людина, яка має намір і хоче змінити себе, а освячення будинку – це є один із проявів такого наміру. Пам'ятайте, що Господь це одобряє, благословляє, але розпочинається війна. Ви посилюєте протистояння і посилюєте війну з ворогом добра, тобто з дияволом. Це важливі, на мій погляд, моменти. Я би хотів акцентувати увагу про те, яке Євангеліє читається під час таїнства, під час чину благословення будинку. Дуже важливе Євангеліє. Воно читається перед підготовчими неділями до Великого Поста. Якщо для мене воно одне із самих улюблених таких уривків в моєму житті, і дуже багато уроків з цього Євангелія можна взяти. Господь наш Ісус Христос, Він зайшов у місто Ієрихон, і там був один чоловік, якого було звати Закхей. Він по професії, він був інспектор податкової служби по-нашому, митарем. І збирав податки для Римської імперії. По крові цей митар Закхей, він був іудеєм, тобто єдиновірним із іудеями взагалі.
І дуже хотів бачити Христа. Він був багатим чоловіком, знатним, зловживав свою роботу, звичайно. Він брав більше, можливо, стало б менше, різницю брав собі, на тому наживлявся, був багатим чоловіком. І люди, які жили в цьому місці, вони презирали цього чоловіка, тому що він зловживав свою роботу, наживався на них і не поважали, не здоровалися з ним. І він почув, що є Христос у цьому місці, хотів його побачити. В нього була така одна вада, він був малим ростом. І коли він підійшов до Христа, толпа, він не міг до нього підійти. І він знав, якою дорогою буде йти Христос. Він побіг наперед, виліз на дерево і там чекав Христа, щоб його вже хоча б так очима побачити звідти. І Христос, коли підійшов до цього дерева, він глянув на цього чоловіка, говорить: «Захей, по-словенськи, пощався слізі», тобто «злізай, хочу сьогодні бути в твоєму домі». І Захей зліз і запросив Христа, всіх, хто був, хто мав бажання прийти. І прийшли, коли вони прийшли додому, до Захея, то люди, які там були, були там фарисеї, книжники. Взагалі, односельчани цього міста, вони говорили, що як Христос може прийти до цього такого поганого чоловіка? Він стільки багато зла робить, там, бере податки стільки багато. А коли Захей почув ці слова, він звернувся до Господа і говорить: «Господи, половина майна я віддам ближньому, а кому я що винен, я в 4 рази більше дам». Чому 4 рази? Так говорить закон Божий, старозвітній закон, 4 рази більше віддам. Іоанн Златоуст говорить, що Захей він обіднів повністю, тому що 4, половину віддав нижчим, а 4 рази віддасть ближнім. Це, по Іоанну Златоусту говорить, що повністю обніщав, повна нищета, повна біднота. І тоді Господь звертається до Захея і говорить, що в цей дом прийшло спасіння. І ти якби називаєшся сином Авраама. Чому сином Авраама? Якщо ми заглянемо в Біблію, коли жив Авраам, то він прийняв трьох ангелів, Бога у виді трьох ангелів. Коли Господь йшов губити Содом і Гомору, то він по дорозі зайшов до Авраама. І той прийняв його. Тобто це говорить про те, що гостеприємство, так? Воно якби добре для Бога, і коли ми приймаємо через цей світ, так. І коли ми приймаємо гостей, то в тому саме священника чи інших гостей, ми приймаємо, так би мовити, самого Господа, і ми маємо проявити цю гостеприємність. І далі говориться, що син людський, він прийшов знайти і спасти тих, хто погибає. Тобто це Євангеліє нам вчить тому, щоб ми, коли запрошуємо з вами священника освятити, то разом з священником приходить сам Господь невидимо. І священник як війшов у двері, так він через ці самі двері виходить. Тобто отець Олександр говорив, що але Господь лишається. І ваше завдання, цю благодать, ваше завдання зробити так, щоб Господь лишився назавжди. Через освячення будинку Господь лишився з вами назавжди. Тесь Вадим, на превеликий жаль, ця тема дуже цікава. Ви є цікавий співрозмовник, але в нас не дуже багато хвилин до кінця програми залишається. Отже, може, перейдемо трошки в такий формат бліцу. На кожне питання будемо коротенько відповідати, щоб ми вмістилися, по крайній мірі, по тих питаннях, які у нас є в хронологію нашої програми. Питання перше. Чи є якась градація по своєрідній шкалі освячення? Хтось каже так: прийде 5 священників, ви знаєте, яка то благодать велика. Хтось каже: до мене прийде взагалі єпископ владика. Хтось каже: немає різниці, якщо прийде простенький священнослужитель з простого села або з будь-якого храму.
сам або з півцедяками і так далі. Тобто, як бути таким людям, де навіть іноді цікавляться люди? Я думаю, наше завдання – пояснити людині, перш за все. Я думаю, немає різниці, чи прийшов єпископ, чи прийшов владика, чи прийшов архімандрит з монастиря, чи прийшов священник з дяками, чи без дяків. Молитва, яка буде читатися з єпископом, така читається і священником. Просто то, можливо, і за такої вже буде більше церемонії вже так, не церемонія, так, пишності більше так, такої, пафосності такої, але внутрішня складова, вона лишається незалежно від того, чи багато, чи... Так. Отець Вадим, наступне питання. Як не перетворити щорічні освячення будівель в обов'язковий протокол? Це, можливо, десь є відлунням того, про що ви говорили кілька хвилин тому, що люди іноді страждають уже такою синдромом освячення. Так, як ми говорили, що посвятіть мені кожну місяць там і так далі. Що людина має робити? Як часто, скажімо, освячувати квартиру? Так. Я думаю, достатньо раз в році, коли ми святкуємо свято Богоявлення або Хрещення Господнє. Хрещенською водою раз посвятити, або священник, або ви самі можете посвятити, при цьому співаючи або читаючи тропари праздника в Йордані, хрещаючись тобі Господь. Це на сам день Йордану. Самий, або перед тим, 18 числа, або в самий день Хрещення Господнє. До речі, користуючись нагодою, я розумію, що це вже не йорданські свята, не період декада, не декада різдвяних свят, але іноді люди задають питання, чи можна прасувати період богоявленських свят. Нібито вода всюди по своїй природі освячена. Раніше прасувати, браті і сестри, це був процес. Люди йшли на річку, проводили там в ледяній воді години, прасували руками. Оце називається прасування. А в сучасному соціумі, де, нажавши кнопку, задавши кілька функцій у електронному табло до прасувальної машини, я не називаю це процесом прасування. Тому не зволікайте цим і не зациклюйтеся на цьому. Прасувати, звичайно, можна. Ти задав таке питання. Чи можна хвалитися освяченою квартирою? Є люди, які, знаєш, ми вчора освятили квартиру, і там все місто знає, що в тебе освячена була квартира, будинок. Я думаю, що не можна, тому що, коли, наприклад, ми сповідаємось, причащаємося, то Свята Церква в лиці та святих отців рекомендують, як себе вести. Тобто не говорити, поменше говорити, там лишньо нічого не говорити. Я думаю, так само можна і тут. Тобто, якщо ми хочемо зберегти благодать Божу в будинку, не потрібно розголошувати, що там нам священник освятив, тому що благодать вона відходить, коли праздні слова. Коли, я знаю, грубо може буде звучати, як болтаємо, так. Тобто не потрібно акцентувати на тому увагу, щоб... Ще, я думаю, одне із питань, звичайно, ми всі не встигли охопити, але є одне з питань, я оце Вадима попрошу мені дати оцю таку наклейку. Шановні браті і сестри, я вам зараз покажу, є такі наклейки, які священнослужителі наклеюють або роблять зображення такого Христа на чотирьох стінах квартири або будинку, або при вході, або при вході в кожну кімнату. На чотири сторони, так. Тут зображено Ісус Христос, написано Ніка, обозначене місце, де Він був розп'ятий і воскрес, гора Голгофа. Питання наступне. Часто люди говорять, я хочу робити очеремонт, що мені робити із такими наклейками, або ж з печатками, або ж з зображенням, тому що іноді можна лінійкою і простим олівцем намалювати на стіні. Як бути, отець Вадим, людям з таким? Потрібно акуратно зірвати або відрізати шматочок, де приклеєний разом з самим хрестиком, віддати до церкви, або самим спалити вдома, або віддати до храму Божого. А коли вже часто так буває, що ми зробили ремонт, чи можна ще освятити? Тобто після ремонту можна освячувати, якби знаново.
А далі просто віддати в храм або сповідати. Добре, то есть, Вадим, дуже-дуже гарно дякую ще раз вам за те, що погодилися прийти в нашу студію, викроїли знову ж таки свого щільного пастирського графіку. Знаю, у вас багато роботи і послуху є. Дякую. Нехай буде корисним наше спілкування. У вас є буквально кілька секунд звернутися з пастирським словом по темі до наших глядачів. По сьогоднішній темі я би хотів, напевно, так попросити, щоб ви за все дякували Богу і благодарили Його, тому що коли ми придбали будинок або коли ми зробили ремонт у цьому будинку, то за це треба подякувати Богу. Не ганьбіться священника запросити, це і для вас буде корисно, і для самої сім'ї вашої буде корисно. Так що хай Господь допомагає вам і благодать Божа буде в ваших будинках. Дуже гарно дякую, отець Вадим, за пастирське слово. Від себе добавлю кілька речей. Перша річ – це, повторюся, пам'ятайте, засвячення будинку автоматично ваше життя святим не стає. Ваше щоденне перебування в будинку за його межами, молитовне правило, ранішні вечірні молитви, атмосфера в сім'ї буде робити ваше життя або уютним, або неуютним. Господь тільки допомагає тим, хто хоче цього. Пам'ятайте про це. Нехай Господь вас всіх благословляє, допомагає вам використати час Великого посту для того, щоб ще раз подивитися в дзеркало своєї душі. Пам'ятайте, що Господь завжди посилає простих людей і непростих у ваше життя. Користуйтеся цим і, користуючись нагодою, хочемо вам побажати доброго поста, щоб Господь допомагав побачити свій внутрішній світ, перемогти в війні з собою і стати ми кращими. До наступних зустрічей. Дякуємо, що ви були ці кілька хвилин з нами в нашій студії. З вами була телепрограма «Духовне джерело» і програма, яка виходить з благословення нашого владики високопресвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського. До наступних зустрічей.